з'явилася така інформація, що мій номер знайшовся і людина просить винагороду за нього. Я, звісно, повірив в це. Людина, вартість автомобіля якої там досить така солідна, за 100-200-300 гривень не буде ходити, писати заяви, витрачати час. І вони призначали у записочках таку досить символічну суму, там 200-300 гривень, поверну номери, там-то, там-то. Ну і громадянам менше сприяти і, скажімо так, спонукати злодіїв до таких крадіжок, не йти з ними на ніякий контакт. Краще звернутися в сервісний центр, в будь-який, перереєструвати автомобіль. Шахраї роблять гроші навіть з повітря. Достатньо лише мати при собі викрутку, автівку без догляду, папірець та кулькову ручку. Сьогодні ми розкажемо про абсолютно нову шахрайську схему, на гачок якої слідом за столичними автовласниками стали потрапляти й жителі Хмельниччини. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Залишив авто неподалік під домом, так як під під'їздом не було вільних місць. І переночувавши ніч, я зранку виявив те, що на моєму автомобілі вже не було номерних знаків. Через деякий час, це буквально 2-3 доби, в різних групах ВКонтакті Хмельницького з'явилася така інформація, що мій номер знайшовся і людина просить винагороду за нього. Я, звісно, повірив в це. Людина сказала мені такий план дій, що я беру кошти, які я можу йому дати в винагороду, і йду до терміналу Приватбанку і відправляю йому на вказаний номер його рахунку. Звісно, я подумав, що в цьому є якась неправда. Я звернувся до товариша, щоб він мені дав пораду, на що він мені сказав, що в цьому вірити не потрібно, тому що це шахраї, вони таким чином виманюють гроші, і після чого ні номерні знаки, також були такі випадки, що пропала побутова техніка, вони не повертають нічого. І так і я не повернув свій номерний знак, я не знаю досі де він, звісно, я вже зробив копію його і встановив новий номерний знак на свій автомобіль. Мали ми навіть такий резонансний факт, коли молодики десь викрали кілька сотень номерів, якщо так взяти там, за весь період їхньої діяльності, і повертали вони їх власникам за символічну суму. Слід сказати, що теж от сума, призначена викрадачами, теж відіграє роль, тому що людина, вартість автомобіля якої там досить така солідна, за 100-200-300 гривень не буде ходити, писати заяви, витрачати час. І вони призначали у записочках таку досить символічну суму, там 200-300 гривень, поверну номери, там-то, там-то. Люди сплачували, але якщо взяти, порахувати усі ті випадки, яких вони викрадали номери, то врешті-решт виходить теж у них така солідна сума набирається, бо автомобілів було досить багато. Тому потрібно також звертатися до правоохоронних органів. Тому що швидше за все, що якщо почали з'являтися ось такі ситуації, то це діє серійний шахрай. А чи загалом доцільна така практика подавати оголошення в друковані засоби масової інформації, ну загалом ЗМІ, про те, що втрачені документи, прошу повернути їх за винагороду? Обов'язково громадянину давати необхідно в засоби масової інформації безпосередньо друковані. Чому пояснюю? В першу чергу це є підставою, підтверджую обставою для громадянина, що він звернувся. Звернувся, що дійсно є такий факт втрати, це підтверджує обставину. І далі, щоб він безпосередньо звернувся в органи, де буде поновлювати, це я підтверджую обставину, що він дійсно звертався. Далі, в разі, якщо хтось невідомий знайшов якесь будь-яке посвідчення, з фотокарткою, з персональними даними,
не міг використати дане посвідчення в злочинних якихось схемах. Якщо він десь пред'явить офіційно і при внесенні відомості в базу даних, база даних видає, що дане посвідчення є недійсним, тому що воно ліквідовано. Стосовно водійських прав, відповідно до нормативно-правових актів, які існують в органах МВС, існує інструкція для поновлення, яка передбачає комплексну процедуру відновлення водійських прав. Тобто треба звернутися безпосередньо? Безпосередньо при втраті обов'язково треба звернутися в органи МВС за поновлення. Більш детально там розкажуть, які кроки треба здійснити. Тобто процедура досить складна, я так розумію. Процедура складна, тому все залежить від обставин втрати, чи то крадіжка була документів, чи втрата з особистої вини, не з особистої вини. Як свідчить статистика, найчастіше українці гублять паспорти і водійські права. Наскільки тривалий процес відновлення, ми дізнались особисто. Володимир Дмитрович, от розкажіть нам про таку шахрайську схему. Нам стало відомо, що викрадають водійські права, потім з людей вимагають винагороду. От скажіть, як уникнути оцього контакту зі злодіями, так, щоб просто відновити водійські права? Ну, як на мене, перш за все потрібно звернутися до поліції, написати заяву, оформити. Поліція якби належним чином оформить і почне реагувати. Надалі потрібно отримати від них довідку про закриття цього провадження відкритого. Якщо вони зможуть знайти, звичайно, вони повернуть посвідчення водія власнику, то нікуди вже йти не потрібно. Все ж таки, заздалегідь, якби знайти його важко. Після цього потрібно звернутися в сервісний центр, в будь-який сервісний центр. Ми працюємо за принципом єдиного вікна. Якби звернутися з цією довідкою, з медичною довідкою, з паспортом і кодом громадянина України, ідентифікаційним кодом, для отримання дубліката посвідчення. Угу. Після наданого пояснення в сервісному центрі наші працівники зможуть видати вам дублікат. А от чим відрізняється процедура відновлення, якщо посвідчення було викрадено? Сама процедура відновлення, вона практично не відрізняється. Єдине, що треба додати до всіх поданих документів – довідку з поліції. З приводу номерних знаків, от відомо, що є злодії, які просто-напросто викрадають ці номерні знаки з автомобілів, так? Ну, перш за все, потрібно, знову ж таки, хочу наголосити, звернутися до поліції, віддати їм чи номер телефону, з яких, чи повідомити всю інформацію, яку ви знаєте про цього злодія. Вони, відповідно, повинні на це відреагувати. І все ж таки, після чого треба звернутися в сервісний центр, перереєструвати, отримати дублікат посвідчення. Скажіть, будь ласка, а скільки часу займає ось ця вся процедура відновлення чи то посвідчень, чи то номерних знаків у вас? Ну, процедура відновлення посвідчення водія після подання громадянину всіх документів, а це заява, пояснення, якщо дублікат, довідка з поліції, якщо викрадено, медична довідка з відміткою категорії, які були відкриті попередньо. Буквально до 30 хвилин. А відновлення дубліката при втраті чи номерного знака, чи то свідоцтва про реєстрацію машини, після подання документів в повному обсязі заява, пояснення, довідка експерта, якщо вона потрібна. Угу. Огляд на сьогоднішній день, огляд автомобілів обов'язковий. Займе до 2 годин. До 2 годин от, в цілому. А от існують такі чутки, що у випадку, коли втрачено посвідчення водія, потрібно складати іспити там, чи тести. От, наскільки це правда? Та ні, іспитів ніяких насправді і тестів здавати не потрібно. Після пояснення і належним чином заповненої заяви вам видадуть дублікат без екзамену, без всяких тестів. Без
нічого. От скажіть, ваша думка як фахівця, от що, на що людям варто звертати увагу, щоб не втрачати ні посвідчень, ні щоб не викрадали номерні знаки? От вашого вас як фахівця? Ну, бути більш обачними. Більш відповідальними, напевно. Ну, знаєте, це добре, коли от посвідчення, там оце документи, а от тут номерні знаки, так? От як вберегтися від того, щоб от, ну, не потрапити, я кажу, не стати жертвою саме такої шахрайської схеми, тому що це доведено. На номерні знаки є спеціальні рамки, які важче зняти з автомобіля. Ну, це теж не вихід, вони, напевно, і дорожчі. Ну, і громадянам менше сприяти і, скажімо так, спонукати злодіїв до таких крадіжок, не йти з ними на ніякий контакт. Я думаю, що це буде застережно для всіх. Краще звертатись напряму до вас. Краще звернутися в сервісний центр будь-який, перереєструвати автомобіль. Ну, ще, знаєте, от люди загалом звикли, що раніше ваша назва була там МРЕО, так, шукати. Так. Вже деякий час у вас зовсім інша назва, і, можливо, люди ще от трішечки вагаються, тому що заходиш навіть той самий інтернет, Google, так, і по сторінки, іншими словами, шукаєш МРЕО. З 7 листопада 2015 року змінилась назва МРЕО на сервісні центри. Угу. Кожен сервісний центр має свій номер, наприклад, наш. Хмельницький, 6841. Територіальний сервісний центр МВС Хмельницької області, 6841. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.